Вони мають бути зелені, а вони білі. Фотосинтез не проїсходить. Вони травляться атмосферою. Такі огірки Тетяна Дуніна принесла з городу. Каже, у їхньому селищі в'януть овочі, фрукти. Усе через виробничі викиди в атмосферу, джерелом яких є місцевий спиртзавод. Сіра заміщає кисень. Сірка, оцей з нами буде. Чи хворіють через погану екологію місцеві жителі, запитуємо у лікаря Владислава Мишинського. За останній, тобто рік, дуже значно виросла кількість алергічних захворювань. Це алергічні ринокон'юнктивіти, фарингіти, ларингіти, і це ми можемо тільки пов'язати з шкідливими викидами сірководню, викидами з нашого спиртового заводу. Так, понад тиждень тому люди виступали проти роботи спиртзаводу, тоді розділилися на групи і заблокували під'їзні шляхи. Одну їхню вимогу – зупинити роботу підприємства – керівництво виконало. Нині тут залишаються чергувати по декілька місцевих. Якби його не закрили, якби його зараз ми не припинили роботу, тут ми точно виздихали би точно. Ми ніякому разі не проти роботи підприємства, але підприємство повинно працювати по нормальних технологіях і по всіх допустимих нормах, дотримуватися екологічних стандартів якісь. Це поле на околиці Тростянця. Сюди стікають відходи з промислових цехів. Їх, каже керівник заводу Богдан Білийчук, оброблятимуть лужним розчином. Для усунення неприємного запаху, починаючи з 7.07, ми замовили і проплатили цей дезінфікуючий засіб «Поліодес», який буде вноситися на поля фільтрації безпосередньо на них. Далі, для знешкодження неприємного запаху, підприємством буде проводитися процес додавання у борду лужного розчину. Це починається з сьогоднішнього дня. Наприкінці минулого місяця обласна державна адміністрація скликала засідання техногенно-екологічної комісії. Тоді дали висновок припинити роботу підприємства. Чи контролює виконання цього припису районна адміністрація, запитуємо у першої заступниці Таїси Науменко. На даний момент без доручення свого поважного керівництва ніяких коментарів я давати не буду. У вас тільки голова адміністрації компетентний озвучувати це питання? Ми всі компетентні по даному питанню, але зараз, на сьогоднішній день, ми зробили все можливе, щоб те, що відбувається, не відбувалося на сьогоднішній день, скажімо. Але факт є факт. Цими питаннями корінним чином переймається об'єднана територіальна громада. Поки влада не втручається у ситуацію, місцеві жителі написали заяву до поліції. Те ж саме зробило керівництво підприємства, говорить речниця поліції області Анна Олійник. Обидві заяви, за її словами, розглянуті. Зараз в рамках цього відкритого кримінального провадження ми зробили запити до всіх відповідних служб, які робили лабораторні аналізи повітря. І будемо призначати ряд експертиз, розслідувати в повному обсязі це провадження. Якщо люди не порушують чинне законодавство, не порушують громадський порядок, а в такий спосіб висловлюють свою громадянську позицію, тим більше, що вона пов'язана з якимись порушеннями, на їх думку, які призвели до забруднення повітря, то вони абсолютно мають право на мирний протест. Тростянчани залишаються під стінами заводу. За словами Сергія Кришталя, стоятимуть, допоки завод не усуне всі фактори, які призводять до забруднення навколишнього середовища. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини UA Вінниця.